Мінометною зброєю росіяни кілька разів обстрілювали Очаківську громаду. Прибрати радянську пропаганду зі скверу. В Миколаєві обговорюють можливість перенесення монументу до краєзнавчого музею. Перша після повномасштабного вторгнення виставка робіт професійних фотографів відкрилася в Миколаєві. Південний альбом 2023. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, російська армія протягом доби 6 разів обстрілювала Очаківську громаду з мінометної зброї. В день 9 березня артилерію обстріляли Куцрубську громаду. Поранених та загиблих немає. Нарешті територію області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Миколаївщина підписала меморандум про співпрацю з урядом Данії. Про це в ефірі телемарафону повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Планується реалізовувати спільні проекти. Від середньострокових очікують відновлення регіону соціальної та критичної інфраструктури, від термінових надання допомоги з будівельними матеріалами. Йдеться також і про закупівлю транспорту для сполучення між населеними пунктами та користування в обласному центрі. Від довгострокових очікують створення нових робочих місць за підтримки країни-партнера. Данцям пропонують будувати тут будь-які підприємства, які розвиватимуть регіон. Кім говорить, що обласна влада розкриває широкий спектр вибору – від сільського господарства і до судоремонту. Саме більша гірка, бачите? Хлопці трошки підперли і залили її з тої сторони, а далі вже воно буде триматися, і далі вже ремонтом продовжується. Ми тут проводили маніпуляції і, як бачите, жіноче гінекологічне крісло, були виїзні, до нас приїжджали лікарі, і в цьому кабінеті приймав гінеколог. У будівлю сімейної амбулаторії в Широкому прилітали неодноразово. Найбільші руйнування відбулись у вересні 2022 року, розповідає акушерка Таміла Польова. Жінка із сім'єю була вимушена виїхати з селища через постійні обстріли. Повернулись після звільнення Снігурівки та одразу приступила до роботи. Медзаклад вже почали ремонтувати, втім повноцінно працювати всередині поки неможливо. Хоча нам вже відновили частково нашу амбулаторію, але це зовнішня картинка, всередині ще нічого нам не робили, але обіцяючи. Ми працюємо по селу, ходимо, надаємо людям допомогу на дому. До повномасштабного вторгнення до медиків тут зверталось до 25 людей протягом дня, нині від 5 до 8. По обладнанню на сьогоднішній день це ще питання відкрите. Ми ще не знаємо, як це все буде, але те, що у нас було, воно майже все вийшло із ладу. У Широківській громаді до повномасштабного вторгнення функціонували 2 сімейні амбулаторії та 2 фельдшерсько-акушерські пункти. На сьогоднішній день ФАПи працюють, амбулаторія працює одна в селищі Широке. Що з іншими, яка ситуація? Нема медичних працівників, поки що не повернулися. В селі Новопетровки, на жаль, поки що медичні працівники не повернулись. 8 медичних закладів працювали у Первомайській громаді до того, як 5 з них зруйнували або пошкодили обстрілами російські війська. Частина з них ремонту не підлягає, говорить начальник селищної військової адміністрації Максим Коровай. Втім, медичні послуги люди отримують. Спілкуючись із Павлом Цупою, директором комунального підприємства «Медичний центр надання медико-санітарної допомоги», значить, він з березня місяця відновлює, викликає сімейних лікарів, сімейних медсестер, які будуть здійснювати десь тричі на тиждень прийоми в Первомайському, в Білозірці і в Новомиколаївці. Цей графік ми затвердимо і будемо повідомляти людям, які дні ці лікарі будуть приїжджати. Станом на 10 березня на Миколаївщині зруйновано або пошкоджено 98 медичних закладів. Через обласну військову адміністрацію громади отримують будівельні матеріали в необхідній кількості, говорить заступник начальника Миколаївської ОВА Юрій Гранатуров. Нині збирають інформацію про всі зруйновані об'єкти. Вона інвентаризується. Вона розкладається по пріоритетах, потім робляться відповідні проєктні вже висновки і надається безпосередньо до уряду для того, щоб згідно тих пріоритетів, по-перше, черговості, які є, восстанавливати ці об'єкти. І окрім того, ще наші міжнародні організації, які ми працюємо, ми їх направляємо, вони працюють над тим, щоб восстанавливати. У планах обласної влади відновлення будівель і роботи медичних закладів у всіх населених пунктах, куди повертаються жителі.
Валентина Гурова, Назарій Робаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Вторий день народження, 19 марта було, коли почався обстріли. На городі там бахнуло, спроби попаяти, саме з осколки полетіли сюди. Ми спустилися в підвал. Підвал був тут, там, де шибером накрито, це був гараж. Там був сарай, рядишком все згоріло. Гараж розлетівся повністю. Ворота гаражні перелетіли через хату туди, наш, на центральну вулицю. Нас врятувало те, що ми були в підвалі. А так, слава Богу, живі залишилися. І нас витягнули, ми не могли вийти, тому що ми були завалені, і кругом все горіло. Ми почули в підвалі, що прибігли хлопці, почали гукати, є хто живий, є хто та саме. Забігли в хату туди. Ми почали одуватися, вже нас єлі знайшли, бо провалені були підвал кам'ями. Ви були з дружиною, так? Так, да, дружина і тьоща була, 83 роки. То нас повитягували. Добре, що машина стояла в сусідньому гаражі, ось тут син построївся. Ця стінка впала на машину, трошки машину побила. Поранень ніяких не було, тільки було погано, гарного газу. Стару веранду зрушила з фундамента на пів метра. Вікна повилітали, двері повилітали. Криш не було, взагалі краще по-нову поставили. Це ж криші, бачите, новий шифер. Трошки сам купив. 80 листів купив сам, 30 листів дала Наталя Федорівна. То поперекривали. Слава Богу, зараз є де жити. Стіни оці всі посічені осколками були, це повністю. Оці нові поставили, купив камінь, і оцей газобетон поставили, нові вікна поставили. Двері оці, що входні були металічні, вони влетіли в хату туди. Тихенько відбудовуємо. Все буде добре, все буде Україна. Управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради ініціювало переміщення пам'ятника жертвам збройних конфліктів періоду Української революції 1917-1921 років до музею. В публічному просторі пам'ятки радянських часів повинні зменшуватись в кількості своєї і дойти до того, щоб ми бачили нові символи, нові сенси на вулицях нашого міста. Прибираючи ці пам'ятки з вулиць нашого міста, ми повинні також їх зберігати, якщо вони такі є пам'ятками, а вона є пам'яткою монументального мистецтва, вона є пам'яткою історії. Юрій Любаров ініціював обговорення, на якому, за свого думки громадськості і експертів, саме вони вирішать, чи принесуть пам'ятник до музею, чи залишать його в парку. Провести експертну раду, порадитися з експертами, чи треба її приносити. І ми чекаємо з дня на день, що буде проведена така експертна рада на рівні обласного управління. Після цього ми будемо розробляти проєктну документацію, тому що якщо це пам'ятка, якщо вона знаходиться під охороною, треба зробити проєкт, як її правильно перенести. Думки місцевих жителів, з якими спілкувалося Суспільне, розділяються. Їх треба в музей або знести. Нас нічого не повинно пов'язувати з Радянським Союзом. Ми окрема держава, Україна, і повинно бути все Україна. Почнемо все з нуля. 61 комунара. Это ж ті комунари, которые тоже в Отечественную войну. Ну, уже точно нічого не помню. Через реку Інгу переходили, короче говоря, бої були. Ну, мені как-то все равно стоїть, так стоїть. Конечно, там би он був в сохранении в музеї, я не знаю. Тут тоже ж кому мешає. Перший пам'ятник від початку мав назву «Борцям за владу рад» і був знесений під час Другої світової війни. А вже в 60-х роках минулого сторіччя на цьому ж місці з'явився новий об'єкт у первісному вигляді з цією ж назвою, розповідає історик Юрій Котляр.
Саме приблизно на цьому місці відбувалося повстання. Повстання, березневе повстання 1918 року, коли велика частина миколаївців, які намагалися боротися проти австро-німецьких окупантів, були знищені саме тут. З іншого боку, це вже період генерала Слащова, 1919 рік, коли приблизно на цій же території було знищено цілий ряд людей, яких пізніше за радянською легендою було названо 61 комунар. На реалії другої половини 60-х років ми отримали пам'ятник, який за своїм виглядом, на мій погляд, є одним із найкращих у нас в Миколаєві. Історик Ілля Зелінський говорить, перенесення пам'ятника та звільнення території парку дасть можливість провести повноцінні археологічні дослідження на території Адміралтейського скверу. Ми насправді не перший рік звертались до обласної адміністрації з тим, що його треба прибрати, але саме наша пропозиція полягала в тому, щоб його перенести в музей і створити нарешті музей, який би повністю висвітлював діяльність комуністичних партій заборонених, ну і повністю розкривав людям очі на тоталітарну епоху. В цьому парку різні археологічні розвідки різних часів, різних періодів доводили те, що в ньому є сліди матеріальної культури від епохи Трипільської до епохи Запорізького козацтва. Тема реконструкції парку підніматиметься після перемоги, розповідає Юрій Любаров. На місці пам'ятника можуть встановити розважальні майданчики або ж музейні експонати археологічних розкопок, знайдених на цьому місці. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Каждая фотография пропитана какой-то настолько своей атмосферой интересной. Мне очень нравится, несмотря... Особенно я люблю портретные снимки, когда есть эмоция. И вот тут даже мы обратили внимание, что даже второй план на фотографии есть каждый. Это очень четко, когда автор может собрать именно вот эмоцию с каждого человека, которого он запечатлел для истории. Мне очень нравится. Надія Сербул прийшла на виставку підтримати друзів-фотографів, адже вони залишались у Миколаєві під час активної фази бойових дій. Говорить, радіє тому, що мистецькі заходи знов відбуваються у місті. Це круто. Як режисер, мені це просто необхідно, це моя життя. Вот. І це вже задушало, якщо чесно. Свої роботи представила місцева фотографиня Ольга Волкова. Професійно знімає жінка 6 років. Говорить, хобі переросло в мистецтво. Робить постановочні знімки. Етна фотосесія як один з напрямів моєї роботи, він такий один із основних. Тобто я робила проєкти з багатьма національностями, був великий проєкт Миколаївщина багатонаціональна, і також окремі проєкти української культури рідної. Ну і взагалі, тобто я завжди кажу, що будь-який національний костюм, він кращий за будь-яку дизайнерську одяг, за будь-який одяг. Так? І тому я завжди люблю саме такий жанр. В експозиції представлено 47 світлин 18 авторів. Південний альбом 2023 – виставка художньої фотографії. Відбувається в 11 у приміщенні Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Місію, яку ми і філософію, яку ми закладаємо, незважаючи на те, що йдуть бойові дії, незважаючи на ті труднощі, ми маємо думати про перспективу. Ми маємо витримати освітянський стрій, ми маємо витримати культурологічний стрій і продемонструвати усьому світові, що ми не зламні, що наші фотохудожники фіксують ті прекрасні миттєвості, які вже не повернеш. Експозицію відвідати можуть всі охочі до 23 березня. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.